Долаючи Балканські гори, а саме Динарські Альпи, нам довелося попітніти кілька днів. Хоч було нелегко, але краса довкола вартувала того. Це жесть, а не горб. Лише 25 кілометрів ми сьогодні проїхали, сонце вже сідає, так що скоро будемо десь зупинятися. Ну, щоб ви розуміли, основну частину дня ми просто йшли до гори, тому що були все отакі підйоми, а потім тик і спустились за 5 хвилин. Знов підйом 3 години, тик і спустились за 5 хвилин. – 914 метрів над рівнем моря. І це перевал. Моря ще не видно, але однозначно це спуск. І дуже схоже на те, що це останній високий перевал на цьому шляху до Адріатичного берега. Тому що на мапі всі наступні вершини гір позначені вже нижчі, ніж цей перевал. Цей перевал має 914 метрів. Однак того вечора до берега ми так і не доїхали. Потрібно було зупинятися на ніч. Це була одна з тих не дуже приємних ночівель, коли дорога затягується і змушує шукати місце вже в темряві, ховаючись від людського ока. Іноді обставини підказують, що краще зробити все тихо і непомітно. Нам не часто доводиться зупинятися ось так от в темряві, нишком-тишком, крадучись без світла, щоб не видати себе в траві, в кущах. Але коли таке трапляється, то мимоволі приходить думка, навіть молитва. Господи, зроби так, щоб до нас ніхто тут не справляв нужду по-великому. Або хоча б, щоб це було не вчора. І щоб не лежав здохлий їжак. Це гарно буде. Ми ще й досі не можемо зрозуміти, яка тут кухня у Хорватії, але однозначно в кожному містечку, місті є зранку кафе, бари на кожному кроці, і там лише п'ють каву, лише каву. І поруч з кафе є зазвичай пекарня, де люди приходять, набирають цілу купу булок. Тобто в нас є така думка, з Володі виникла, що вранці вони їдять булочки, пиріжки, всяке таке печене і запивають кавою. Ну, от ми взяли тільки що в пекарні цілу купу всього, тут і піца, і якісь булки, бо, на жаль, кращого варіанту нема. І замовили собі кави в кафе. Таке. Так, на Адріатичному узбережжі стало значно тепліше. Вночі, можна сказати, зовсім тепло, але натомість прийшли сильні вітри. Вони не є холодні, вони такі літні, я б сказав, але вони дуже-дуже сильні. І спочатку ми Марка поклали зранку в трейлер, тому що ще такий дощик накрапав. А зараз посадимо його в крісло, тому що Марко теж має бачити всю цю красу, що ми бачимо. Ти будеш сісти? Так. Сідай. Спланували наш подальший маршрут по кількох популярних островах. Перший з них – Кирк.
Починаючи від мосту на острів Кирк, нас зустрів такий дуже потужний трафік. Як ви бачите, ледь не затори утворюються. Причому всі їдуть переважно з острова. Думаю, це пов'язано з тим, що завтра 1 вересня і всі масово виїжджають по домівках, відповідно по школах. Надзвичайно багато іноземних машин, і найбільше з них німецьких і австрійських. На один день ми зупинилися в маленькому кемпінгу в курортному містечку Малінська. Це один з найвідоміших туристичних центрів на Кирку. Тут прекрасне море і природа. Тут кожна вуличка заворожує справді, а кожен будинок, неважливо, він старий чи новий, але вони просто прекрасні. Малінська має місцевого населення менше 1000 людей, але влітку на кожного місцевого припадає кілька туристів. Ми ж потрапили сюди наприкінці сезону, коли відпочивальники поволі почали роз'їжджатися. Отож, ми на острові Кирк. І як виявилося, кемпінги тут ого-го, вони тут зроблені такі як містечка, якщо це якийсь великий крутий кемпінг. Ціни там захмарні. От вчора ми намагалися стати в одному кемпінгу, там в першому місті, і ніч коштувала 40 євро, а наступна ніч коштувала 35 євро. Тобто за 2 ночі 75 євро. І якби умови такі собі, готувати не дуже можна. Тобто в кемпінгах тут проблемно поки що. Ми не знайшли такого ще кемпінгу, де можна сісти і готувати. Але ми вчора приїхали в інше містечко, і тут такий був типу автокемп, тобто переважно були кемпери, але ми попросилися, вони кажуть, добре, давайте ставайте. І цей кемпінг коштує 19 євро за ніч. Єдине, що також нема можливості там готувати, тобто того, що нам потрібно, немає. І ми прийшли на пляж, тут вся набережна вкрита ресторанчиками, дуже багато іноземців, особливо німців, і зранку, звісно, всі приходять снідати, ми теж прийшли поснідати. Ціни високі, наприклад, сніданок, от ми обрали омлет звичайний, коштує 25 кун, якщо омлет, наприклад, там з беконом, то це буде 35 кун, ну таке. Тобто на сніданок пропонують омлет, такий британський сніданок, каву і круасани, чи там якісь булочки. На жаль, ми поки що з Володією не виявили їхньої місцевої традиційної кулінарної кухні. Дуже сподіваємося, що щось таке знайдемо. Єдине, що поки знайшли тут млинці, але це теж, я не знаю, наскільки це хорватське. Хорватія надзвичайно красива країна, і тут дуже красиве море, просто таке прозоре. Тепер я розумію, чому німці саме обирають ці острови хорватські, тому що це справжній рай. Єдине, що для середнього статистичного українця це трошки буде бити по кишені, бо ціни справді дуже високі. А щодо апартаментів, якщо ви хочете орендувати тут апартаменти, то в середньому це десь 50-70 євро за добу. До речі, ми помітили з Володією, що кемпінг не є набагато дешевшим, ніж апартаменти. Тобто така досить дивна ситуація, як для нас, бо зазвичай кемпінги в рази дешевші, ніж апартаменти. Я щойно запитала в кухаря, чи то офіціанта, не знаю, чи власника ресторану. Кажу, млинці – це ваша хорватська традиційна кухня? Він каже, та ні, це, окей, це можна назвати частково, бо там в Загребі їх їдять. Кажу, добре, а що традиційна кухня? Бурек традиційна? Та ні, це турецька. Кажу, добре, а я хочу традиційної. Він каже, ви одна хочете, а всі інші хочуть звичайну стандартну європейську їжу. Поки що єдина велодоріжка в Хорватії, котра йде поза населеними пунктами, трапилась нам лише тут. І не дивно, що в одному з найтуристичніших місць Хорватії, острові Кирк. Дуже сподіваємось, що вона доведе нас до міста Кирк, куди ми зараз направляємось. І лишилось ще кілометрів 12.
Звичайне містечко на березі моря. Але уявіть, воно одне з найдавніших на всій Адріатиці. Ми провели тут кілька чудових днів, і Кирк став для нас тим місцем, яке згодом викликають ностальгію. Гадаю, воно сподобається всім, хто любить спокійні і затишні містечка. В Кирку прекрасна історична частина, старе місто, яке збереглося майже в первісному вигляді. І тут комфортно відпочивати з дітьми. А ще нам пощастило тут з житлом, і кілька днів ми ночували не в наметі. В місті Кирк, на острові Кирк у Хорватії, ми винайняли просто кімнату, аби заночувати, тому що це виявився для нас найкращий варіант, навіть краще, ніж кемпінг. Кімната простенька, але досить затишна. Ось це у нас на другому поверсі знаходяться 3 кімнати, і вони всі здаються. Наразі 2 кімнати порожні. Ми живемо в одній з них. І я зараз вам покажу її. Ходімо. Ось така от оселя. Це шикарне ліжко, де ми спимо, дуже зручне і затишне. Така ділянка для Марка. Бачите, там в нього барабан, всякі іграшки, ретро-шафа, ретро-люстра. Практично кожен будинок на острові Кирк здається для тих, хто приїхав відпочивати, але просто так зайти в будинок і домовитися з господарями не дуже просто. Ми до одного будинку підійшли, поговорили з господинею, і вона сказала, та йдіть в турагенцію, це найкращий і найпростіший варіант, аби знайти собі якесь житло. І ми прийшли в турагенцію, сказали нам, будь ласка, найдешевше, щоб можна було готувати і їсти, щоб було комфортно з дитиною, якась там така галявинка, щоб була простір біля хати. І нам ось оцей будинок порекомендували. Єдиним недоліком тут є те, що поруч траса, головна дорога і досить шумно. Сьогодні на обід кускус і рагу. Давай сіль. Я хочу. Кускусик з сметанкою на терасі будемо їсти. На терасі цього будинку ми розмістили наші велосипеди, трейлери. І тут є прекрасний столик і крісла 3, де ми можемо снідати, обідати, вечеряти. Взагалі, насправді, я обожнюю тераси. І особливо, якщо віє вітерець з моря, це така особлива романтика, ідилія, гармонія. Смачного, ми йдемо обідати.